Тернопільські абітурієнти на зовнішнє незалежне оцінювання прийшли підготовлені. Проте навіть в останні хвилини дехто дочитував підручники і довчав правила. Один із тих, хто майже до початку тестування вдосконалював свої знання – випускник однієї з тернопільських шкіл Любомир Назарчик. Карають за те, що намагаються хлопці, дівчата принести, скажімо, телефони чи інші засоби передачі даних. Чи не було у вас такої ідеї десь собі все-таки змахлювати? Поки що не було. Ви впевнені в своїх знаннях? Не дуже. А що треба було довчити і в чому відчуваєте слабинку? Слабинку в самих тестах, бо можна вгадати, а можна не вгадати. Тому то все проблема. Чи ви любите взагалі цей предмет і чи ви сильний в ньому? Я не сильний, але люблю. Серед учасників ЗНО більшість прийшли із впевненістю у власних знаннях. Деякі майбутніми результатами не переймалися. І, звичайно, чимало хлопців та дівчат хвилювалися. Навіть ті, хто проходить тестування не вперше. Я це вже другий раз даю, бо я перший раз давав в 15-му році, випускник минулих років. Та я хвилюєтеся? Трохи хвилююсь. Другий раз рівно здаю, але хвилююсь. Але вже маєте досвід з 15-го року, так? Ну так, вже маю досвід трошки. Тоді було важко здавати? Ну як, перший раз більше хвилювався і якось трошки було важко. Mm-hmm. Зараз якось більш енергійніше. Скільки часу ви готувалися до цього ЗНО? Ну, виходить, 2 роки. Скільки часу готувалися до ЗНО? Останній день. Чому так останній день всі готуються набагато довше? Та бо здам то здам, не здам, не здам. Нема різниці. Яку професію плануєте обрати? Я на інженерії буду йти далі. Не хвилююсь, тому що я точно знаю, що я готовий. Чи ви любите цей предмет? Українську мову дуже люблю. І це для мене важкості ніякої не буде скласти цей іспит. Зранку встав і так, знаєте, знаю, що сьогодні важливий день, що сьогодні я маю повністю себе викласти на цьому іспиті. Має бути хороший настрій, думаю, що здам. Як взагалі у вас знання з української мови? Я думаю, що хороші. Скільки часу готувалися і чи сьогодні вночі спали? Спала. Часу? Не знаю. Щось трохи готувалося. На відміну від попередніх років, підтримати своїх дітей прийшли зовсім небагато батьків. Біля школи ми зустріли всього лише 2 мами. Зайшла. Зайшла. Хвилюєтеся? Звісно, що хвилююсь. А довго готувалася ваша донечка? Вона після коледжу вже. А впевнена в своїх знаннях, що вона хвилюється все-таки? Ну, все одно переживання є. У тернопільській школі номер 13 працювало 15 аудиторій, в яких зовнішнє незалежне оцінювання здавав 201 учасник. Запросили хлопців і дівчат на тестування о 10:15. Хотів би вам нагадати, що є певні обмеження в процедурі і певні заборони. Тому я надіюся на те, що ви не будете випробовувати долю і не будете залишати при собі заборонені предмети. Тестування тривало 180 хвилин і пройшло без порушень. Бланки з відповідями передадуть в Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Результати повідомлять до 16 червня. Загалом на Тернопільщині сьогодні 2 учасникам зовнішнього незалежного оцінювання наказали вийти з аудиторій через те, що попри заборону використовували мобільні телефони. Ці випадки трапилися у Тернопільській школі номер 20 та у Хоросткові.